Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдоперекладачка Надія Куцовська. І далі коротко про головні події дня. Двадцять сім команд з України, Польщі та Білорусі беруть участь у міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне ралі 2020». 55 написів реклами наркотиків на будівлях Тернополя замалювали комунальники за останній тиждень. Як часто такі написи з'являються на стінах будинків і чи передбачена за це відповідальність, дізнавалися наші кореспонденти. Ми продовжуємо серію матеріалів про героїв Небесної Сотні з Тернопільщини. Яким був герой з Тернополя Тарас Слободян, дивіться у випуску. Двадцять сім команд беруть участь у п'ятому міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне ралі 2020». Змагаються команди з України та з-за кордону. Одна з Білорусі, дві з Польщі, повідомив головний суддя чемпіонату Арсен Годима. За його словами, сьогодні учасники змагалися на чотирьох локаціях, на двох із них побувала наша знімальна група. Це амбулаторія в селі Білокриниця Кременецького району. На локацію приїхала команда екстреної медичної допомоги з Хмельницького. За легендою, у двох дітей піднялася температура. Медики надають їм допомогу. Починаємо компресію грудної клітки. Дихання. Якийсь має алергію, вона на препарати. Ну дивіться, ж кажу, ж три дні тому почала кашляти і почала сопельки в носі були. Антисептика. Студентка Тернопільського медичного університету Анастасія Годима, за легендою, мати цих дітей. Вона розповідає, чому вирішила викликати швидку. У зв'язку з тим, що одна стала в'ялою, вона поводилася так, як завжди, ми вирішили піти в амбулаторію до нашого сімейного лікаря для того, щоб обстежитися. І в дитинці стало гірше, і вони вирішили викликати на допомогу швидку, щоб ми транспортувалися вже в вищий заклад. Перевіримо перед навантаженням, він кишить на букші. Печіночка. Двоє дітей, один місяць, п'ять днів. Діти із кором. А з важкому стані оця дитина була критична. Вона мала шок, ознаки шоку і ознаки важкого ураження легень, запалення легень. І в неї було порушене дихання. І за 10 хвилин вони мають пройти огляд критичного педіатричного пацієнта, визначити, де є місце ураження, надати допомогу, ввести медикаменти, якщо буде потрібно, і переоцінити стан до того часу, як вони госпіталізують ту дитину. Друга локація – Білокриницький лісотехнікум. На виконання завдання приїхали дві бригади – з Білорусі та Львівського військово-медичного клінічного центру. Тут, за легендою, під час навчання впала підлога. Рятувальники виносять травмованих студентів, медики надають їм невідкладну допомогу. Перевіряю контроль, переоцінка, сатурація і дихання. Також налагоджуємо паралельно кисень сюди, кудись. Налагоджуємо? Маску. Головний суддя чемпіонату Арсен Годима розповів про легенду, яку відпрацьовували медики, та їхні дії під час завдання. На першому поверсі половина класу вилилася в підземелля. Частина учнів повалилася в погріб, інші, які залишилися на поверхні з вчителькою, звідси вийшли. З ними зараз працює психолог, місцева медсестра. І працює бригада ДСНС, яка цих постраждалих діток виймає з підвалу і по черзі так кольйово подає нашим бригадам швидкої допомоги. На етапі є одночасно дві бригади. Їх задача полягає в тому, щоб правильно організувати екстрену медичну допомогу. Вони повинні визначити зони, має бути зона небезпечна, зона проведення сортування, зона розгортання медичного пункту, який ви сьогодні частково бачили. Інструктування сортує на три категорії: червоні, які вимагають негайної допомоги, жовті, де допомога може бути відстрочена, і пацієнти чорної групи, яким допомога вже в принципі не надається. І вже після того, як відбудеться сортування, вони зосереджують весь свій ресурс коло червоної сортувальної групи і лікують їх в першу чергу. Капітан медичної служби Львівського військово-медичного клінічного центру Роман Дмитришин був медиком-добровольцем під час боїв за Донецький аеропорт. У 2016 році отримав орден за мужність третього ступеня. Чоловік каже, в таких змаганнях участь бере вперше. Було два важких пацієнта і одна команда. Було треба справитися із одним і з другим пацієнтом оперативно. Оце було час і кількість пацієнтів, і важкість пацієнтів, це було складність. Олександр Кєбіков, лікар швидкої медичної допомоги з Білорусі, розповів, як білоруська команда впоралася із завданням. Перша бригада, яка заходить, вона бере на себе функцію координування. Вони цього не зробили,
чомусь. І далі вже була сортировка. Дуже швидко підносили. Ми не встигали просто часу, було всі. Оглянули всіх, просто що ті пацієнти, які могли залишитись на деякий час без помочі, ми їх залишили. Забули трошки самі сортировочні карти, які на них. Ну, подивилися, напевно, всіх подивилися. Ну, ми трьох робили, десь 7 пацієнтів посортували. Разом із бригадами екстреної медичної допомоги на цій локації працювали рятувальники. Наша задача була знайти потерпілих і винести їх в безпечну зону, де вже свою роботу виконували медики. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вчора, за словами Арсена Годими, відбулось жеребкування, учасників ознайомили із правилами змагань і провели також симуляційні тренінги. Закриття та оголошення переможців Кременецького медичного ралі відбудеться 22 лютого. За словами Арсена Годими, цей чемпіонат проводять для того, щоб відпрацювати та вдосконалити навички лікарів, які надають допомогу в екстреній ситуації. 20 студентів з Барацького військового коледжу, які від 19 лютого були в лікарні з харчовим отруєнням, сьогодні виписали. Про це нам повідомив виконувач обов'язків головного лікаря Валерій Суконнік. За його словами, в стаціонарі залишили ще 5 студентів, каже, їхній стан задовільний. Якщо результати аналізів будуть у нормі, їх також випишуть. Нагадаю, 19 лютого 27 студентів з Барацького військового коледжу звернулися до лікарні із симптомами харчового отруєння. За словами Валерія Суконніка, у декого з них була недо та і блювання, в окремих болі в животі. Двох студентів оглянули і відпустили додому. 25 осіб були госпіталізовані. У той же день в коледжі представники Держпродспоживслужби відібрали для аналізів зразки їжі і водоз'їдальні. Працівники обласного лабораторного центру провели дезінфекцію. Результатів цих аналізів поки що немає, про це розповіла речниця Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. За її словами, до з'ясування причин отруєння харчовий блок у коледжі закрили. Поліцейський випадок отруєння студентів внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею щодо порушення санітарних норм. Вона передбачає штраф у розмірі 100 неоподаткованих мінімумів або обмеження волі терміном до 3 років. 55 написів реклами наркотиків на будівлях Тернополя замалювали комунальники за останній тиждень. Про це нам сьогодні повідомив заступник начальника відділу житлово-комунального господарства В'ячеслав Мокляк. Такі написи – це посилання на онлайн-магазини, де можна придбати наркотичні чи психотропні препарати, каже начальник обласного відділу протидії наркозлочинності Михайло Демида. Він розповів, залишають написи не завжди наркоторговці. В окремих випадках це можуть бути шахраї, які отримують гроші за наркотики, але нічого замовнику не надсилають. Як часто такі рекламні написи з'являються на стінах будинків і чи передбачена за це відповідальність? Любов Гадомська з'ясовувала. Це будинок на проспекті Степана Бандери, 96 у Тернополі. А це написи, які працівники підприємства балансоутримувача «Східний масив» замалювали сірою фарбою. Майстер підприємства Віра Дримак розповідає, щомісяця замальовують близько 40 таких графіті. Буквально на минулому тижні на 25 будинках ми ліквідовували написи, оті от закладки, що в цих написах там чи рекламуються, чи продаються наркотичні якісь там медикаменти чи засоби. Виявляємо ми їх обходом наших працівників. Ми збираємо список, а потім в певний період часу це все знищується. Представник громадського організації спасіння Олег Коган розповів, що означають ці написи закладки. Це є адреса, електронні адреса магазинів, де здійснюється розповсюдження наркотиків в Тернополі, в Тернопільській області. Як з цим боротися? Ну, в першу чергу було б добре, щоб люди були не байдужі, не проходили, викликати зразу там керівників ОСББ, хто це є, ну і замальовувати своїми силами це робити, тому що кожна хвилина, коли ви проходите, це дає можливість вашим дітям в тому числі купувати наркотики. Мешканка будинку Надія Ковбасюк каже, про те, що означають ці написи, ніколи не задумувалася. Я в таке не вникаю. Я думаю, що це підлітки. Ну, яким батьки, напевне, не пояснюють, що то не гарно так робити. Повинні штрафувати. І повинні з батьками проводити бесіду.
А це будинок на бульварі Петлюри 1. Тут на одній стіні кілька написів. І їх уже замалювали працівники ЖЕКу. Інженер підприємства Вікторія Деркач розповідає. На балансі нашого підприємства 26 будинків. На 14 з них були написи, коди про наркотичні засоби, які розповсюджуються серед молоді. І ми стараємося знищувати ці коди. Знаємо їх від мешканців, самі бачимо. Тернополянка Віра Багрій мешкає на першому поверсі будинку. Розповідає, побачила напис просто під вікнами своєї квартири. Напис вже давним-давно, я навіть не пам'ятаю, з яких пір він, але я просто не знала, що там написано. О, напис та й напис, зараз їх багато тих написів скрізь, я категорично проти таких написів, бо вони псують фасади і взагалі. Добре, що їх замалювали там. Начальник обласного управління протидії наркозлочинності Михайло Демида розповів, яка відповідальність передбачена за написів, що рекламують сайти з продажу наркотиків. За надписи на будинку – це є адміністративна відповідальність за пошкодження благоустрою. На даний час вже підготовлено зміни до законодавства, де буде кримінальна відповідальність внесена. Тобто особа, яка свідомо розмальовує фасади будинку з рекламою наркотичних засобів, буде нести за це кримінальну відповідальність. Там навіть буде позбавлення волі до 5 років. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 22 січня поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин. 23 січня в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. І 13 лютого затримали ще одну групу, які продавали наркотики в 5 областях України через інтернет-магазин в мережі Telegram. Організаторам наркобізнесу інкримінують частину 2 статті 307 кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи номер 1 демонтовують. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу у цій школі. Ці фото в групі Facebook «Моя Лановеччина» опублікувала заступниця директора навчального закладу Ірина Неручик. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. У січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. У ці хвилини в спорткомплексі Тернопільського економічного університету триває 13-й тур чемпіонату України з волейболу жіночої суперліги. Тернопільська галичанка приймає команду «Прометей» із міста Кам'янське Дніпропетровської області. На грі зараз перебуває наша знімальна група і на прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Тарас Бурак. Тарасе, що там зараз відбувається? Соня, зараз триває третій період гри галичанка проти Прометея. Зараз рахунок 21-21. Перший період тернополянки програли з рахунком 18-25, другий 19-25. Після 22 зіграних матчів, 12 турах галичанка на другій сходинці турнірної таблиці. В активі тернополянок 49 очок, перше місце 62 балами у наших сьогоднішніх суперниць команди «Прометей» з Кам'янського. На третьому місці команда «Хімік» з Южного Одеської області. Волейболістки з Одещини зіграли 20 матчів, у них 48 балів. 6 років минуло зі смерті учасника Революції Гідності тернополянина Тараса Слободяна. Точна дата його загибелі досі невідома. Ми поспілкувалися з вчителями та учнями 12-ї школи, де навчався Тарас, і його матір'ю, щоб дізнатися, яким пам'ятають герої України. Це школа колегіум патріарха Йосифа Сліпого у Тернополі. Тут навчався Тарас Слободян. В класі, де він вчився, зараз навчаються першокласники. Їх вчить Віра Машталер. Вона каже, Тараса знала з його дитинства.
Тараса Слободяна я знала з дитинства, тому що мої діти дружили, мій син і він. Вони родилися різницею 2 тижні, і вони все життя були разом і дружили. Це був надзвичайно хороша дитина, був хороший хлопчик. Він був завжди чесний, справедливий такий, завжди був за справедливість, дуже відстоював це. Гарно вчився, закінчив школу з золотою медаллю. Заступниця директорки школи Світлана Куцькі разом з вчителькою Тетяною Заверухою проводять урок гідності. На ньому вчителі розказують про героїв Небесної Сотні, згадують і про Тараса Слободяна. Учні пишуть про події з історії України. Щоб ми краще пам'ятали своїх людей, які нас захистили, щоб ми тут жили мирно і щасливо. На фасаді школи в 2016-му разом зі спілкою військових священників встановили пам'ятну дошку про Тараса Слободяна, розповіла Світлана Куцькір. Але ми пам'ятаємо, знаємо, на прикладі Тараса Слободяна намагаємося вчити дітей саме любити свою батьківщину і робити все для того, щоб нам всім стало краще жити. 7 вересня 2017-го біля Центру Євростудії економічного університету теж відкрили пам'ятну дошку. На факультеті міжнародного бізнесу та менеджменту цього закладу навчався і згодом працював Тарас. В Київ він поїхав влітку 2013-го на роботу, каже його матір. Ну, а там Майдан, та їх, знаєте, кожен більше, якщо буде там, тим більше люди з усієї України їхали, а буде там і не піти на Майдан, це неможливо. Зв'язок з Тарасом батьки втратили в грудні, розповідає Марія Слободян. Каже, 10 грудня 2013-го ще вітала його з 31-м днем народження. Знайшли Тараса без кисті руки на Сумщині. Марія Слободян каже, його катували. Ми не знаємо, коли він загинув. Не знаємо, бо він дзвонив рідко, але дзвонив, і ми його вітали. Він поривався з ним зв'язок, і нам знайшли його, нам аж подзвонили 1 березня з Сум. Я той день пам'ятаю, як ми їхали в цю машину, той день пам'ятаю, я дала трубку. Марія Слободян розповіла, на могилу сина на Миколинецькому кладовищі приходить через день. Допомагав він мені завжди всьому. Чуйний такий, добрий, ну, я не знаю, справедливий був. Дуже відчував ту несправедливість, ту нещирість. Не знаю, ніколи я не думала, ну, що він так скоро мені загиб. Хтось каже, час лікує, нічого не лікує абсолютно. Воно стає ще гірше, ще важче. Я тільки прошу одне, щоб та наша держава і всім того бажаю, щоб наша держава таки дійсно залишилася незалежно, щоб таки нарешті почала розвиватися, щоб нам дуже таке, щоб вам добре жилося молодим. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Небесна Сотня – це учасники Євромайдану, які загинули під час Революції Гідності у грудні 2013-го, лютого 2014-го року. 11 квітня 2014-го Олег Мусій, який був керівником медичної служби Майдану, повідомив, що під час Революції Гідності загинули 105 осіб. Серед героїв Небесної Сотні – 7 наших земляків. Це Олександр Капінос, Остим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксанин. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!